Створений, щоб стати легендою. Ультимативний смартфон, камери якого не просто вражають. Вони рухають індустрію вперед, надаючи експірієнс зйомки на мобільний пристрій, який можна порівнювати з повноцінними камерами. Так, Xiaomi 14 Ultra – це саме той смартфон, що може в багатьох випадках замінити камеру, залишаючись при цьому досить зручним девайсом з повним набором потрібних функцій. Проривним екраном та іншими цікавинками, подробиці про які ви дізнаєтесь сьогоднішнього огляду. Погнали! Але спочатку хотів би нагадати про крутий телеграм-канал Алло. Саме тут першими можна дізнатись про стар продажів новинок, прочитати цікаві новини і бути в курсі всіх актуальних акцій і знижок. В телеграм-каналі Алло безліч цікавого контенту, який обов'язково раджу переглянути за посиланням в описі. А ми повертаємось до Ультра. Ультимативному смартфону ультимативна комплектація. Разом із самим девайсом ви отримаєте дуже якісну, майже непомітну захисну плівку та пластиковий міцний чохол, який не спотворить зовнішність та захистить великий блок камери. Ну і звісно, в комплекті є кабель разом із зарядним блоком потужністю 90 Вт. Він дає змогу поповнити заряд новинки до 100% лише за 33 хвилини. До того ж, смартфон підтримує бездротову гіперзарядку потужністю 80 Вт. І ось в руках ми тримаємо Ультру, яка має досить приємний корпус. Бокова рамка з нового армованого алюмінієвого сплаву, який став на 136% міцніше, якщо порівнювати з алюмінієм, що використовувався у Xiaomi 13 Pro. Сама рамка має прямі грані для зручного хвату, і вона значно заходить на задню частину, де вас вже зустріне високоякісна штучна шкіра, що додає преміальності новинки, і ви можете вибрати один з двох кольорів корпусу. Класичний чорний, як в нашому випадку, та стильний білий. І з незвичного варто відзначити кнопку живлення, що має рифлення, яке нагадує кнопку спуску затвору на деяких камерах. Завдяки цьому ви точно її не переплутаєте з кнопкою гучності. Спереду ж на вас очікуватиме Xiaomi Shield Glass. Це скло, що до 10 разів міцніше за скло, що встановлювалось у Xiaomi 13 Ultra. До того ж, воно має приємне заокруглення з усіх чотирьох боків, що збільшує комфорт користування та додає смартфону більш преміальної зовнішності. Та зараз, гадаю, варто приділити увагу ось цьому острову під камери. Напис Leica, 4 окремих модулі камери, додаткові датчики для автофокусування та 2 спалахи. Хоча це все значно височіє над корпусом новинки, проте створює ефект потужного блоку камер. Основний модуль камери – це Sony LID 900. Новий, однодюймовий сенсор, що має рекордний динамічний діапазон і зменшене енергоспоживання, якщо його порівняти з попередником IMX989. Цей сенсор прокачали просунутою оптикою Leica Vario 7 Lux і системою змінної апертури з F1.63 до F4.0. Але що це дає новинці? Апертура F1.63 дає знімкам чудове оптичне розмиття фону, що дає змогу створювати кадри з приємним природним боке. А також відкрита апертура допомагає сенсору за недостатньої освітленості захопити більше світла, одночасно зменшуючи шум та витримку для меншої тривалості фото за недостатнього світла. До того ж, відкрита апертура і можливість встановлювати коротку витримку дає ще один плюс – фотографування рухомих об'єктів без змазу, навіть якщо це птахи в пікеруванні чи авто або байк в русі. Все це буде чітким та якісним. На широкий динамічний діапазон це також можливість отримати якісні фото без пересвідчення і з глибокою тінню, що надає ще більше можливостей для фото. Та далі на черзі ультраширококутна камера, що має кут захоплення зображення 122 градуси та її особливість – надблизька фокусна відстань 5 см, завдяки чому можна створювати макрознімки з чудовою якістю. Такий самий сенсор Sony IMX858, як і в ультраширку, отримав телефотооб'єктив із просунутими рухомими лінзами. Він має фокусну відстань еквівалентно 75 мм для фокусування на об'єктах з відстані 10 см і до безмежності. Це дає можливість робити вражаючі макрознімки та створювати неймовірної якості художні портретні фото, які я із задоволенням робив на Xiaomi 14 Ultra. Проте найчастіше я користувався 5-кратним телефотооб'єктивом. Цей сенсор дивує своєю фокусною відстанню – всього 30 см та світлочутливістю f2.5. До того ж, його оснащено, як і всі сенсори, окрім ультраширика, оптичною стабілізацією зображення. Саме на цей сенсор я створював переважну більшість фото – від птахів і машин до різних архітектурних об'єктів. Адже саме цей сенсор надає неймовірну можливість наблизити
змінити зображення до 120 разів. І вже тут вступає в повну силу обчислювальна система на базі штучного інтелекту потужністю 60 TOPC. Вона містить покращення деталізації завдяки штучному інтелекту, обробку тону, кольору і портретних фото для надання знімкам правильної кольорної передачі, глибини і природного розмиття фону, що важко відрізнити від повнокадрової камери. Та Xiaomi 14 Ultra – це вершина програмного забезпечення камери, бо крім штучного інтелекту, девайс може похизуватися багатьма унікальними особливостями. Можливістю вибрати стиль фото – автентичний чи яскравий. Можна увімкнути режим захоплення руху для майже гарантованого захоплення в кадрі рухомого об'єкту. Можна вибрати для знімку один з чисельних ефектів, відзначити ступінь покращення кадру, керувати апертурою основної камери. І це все знаходиться лише в першому пункті режиму фото. А якщо ви бажаєте контролювати знімок власноруч, для вас є режим профі, у якому можна, крім стандартних параметрів керування знімком, увімкнути 50-мегапіксельні 16-бітні ультра-ро фото на основну камеру. Професіонали точно зацінять ту кількість інформації, що надасть кожен такий знімок. До того ж, ви можете створити та зберегти власні фотографічні стилі і використовувати їх за потреби, без постійного налаштування параметрів. Для вуличної зйомки є режим швидка зйомка, у якому можна швидко перемикатись між моделями та власноруч налаштувати фокус. Портретні знімки – це одна з головних перлин Xiaomi 14 Ultra. Ви можете повністю контролювати процес, вибираючи еквівалент фокусної відстані, стиль портрету від Leica чи ступінь розмиття фону, та в одне натискання кнопки створювати неперевершені знімки. Крім того, присутні стандартні для флагманів Xiaomi додаткові режими зйомки, зокрема супермісяць, довга витримка та режисер. А ось в режимі відеозйомки з'явилось кілька цікавих нововведень. І перше, що я помітив, це зйомка 4К відео з частотою 30 кадрів в секунду у форматі Dolby Vision та зйомка 4К відео на 60 кадрів на секунду із можливістю перемикання між всіма камерами. До того ж, є чудова можливість знімати 4К відео 120 кадрів на секунду для ефектного уповільнення і створення кіношного ефекту зйомки. Ну і звісно, є режим зйомки 8К 30 кадрів на секунду. А увімкнувши кнопку Master Cinema, ви зможете знімати відео в 4К 30 кадрів на секунду з 10-бітною лог-гамою. Відзнятий матеріал чудово підійде для подальшого фарбування в монтажних програмах. А ось перед вами приклад відеозйомки на Xiaomi 14 Ultra. Ми знімаємо 4К 60 кадрів, і в цьому режимі ви можете перемикатись на надширококутну камеру, на телефотооб'єктив з еквівалентом фокусної відстані 75 мм, а також на п'ятикратний телефотооб'єктив. Потім перемкнутись на основну камеру. Можете зацінити, наскільки яскраво передає Xiaomi кольори. А також давайте протестуємо розмиття фону на об'єкті зблизька. Як ви бачите, цей великий сенсор і дуже круті лінзи Leica дозволяють нам робити ось таке круте боке заднього фону, коли ви знімаєте об'єкт зблизька. І це дуже круто. І відзнявши відеоприклад та передивляючись його результат, я здивувався якістю звучання. І це все не просто так. Xiaomi оснастило новинку системою із 4 мікрофонів, що всі разом створюють якісне просторове звучання. Ви можете в налаштуваннях камери змінити режим роботи мікрофонів. Це буде корисно професіоналам. Що ж, про камери новинки можна розповідати ще дуже довго, але все ж варто розглянути й інші особливості Xiaomi 14 Ultra. На черзі те, через що ви будете поглинати весь відзнятий контент, а саме дисплей, що закруглено з усіх 4 боків. Під склом схована дуже якісна, флагманська, виготовлена на замовлення Xiaomi LTPO OLED матриця C8, діагоналю 6,73 дюйми, з піковою яскравістю 3000 ніт, 12-бітною глибиною кольору, динамічною частотою оновлення від 1 до 120 Гц та підтримкою всіх сучасних технологій покращення зображення. Цей дисплей містить під собою сканер відбитків пальців, який спрацьовує дуже швидко і точно, супроводжуючи вас якісною та чіткою вібрацією, чого й очікуєш від флагмана. Втім, вібрація вас зустрічатиме скрізь у системі, що має назву
HyperOS. Про неї ми вже детально розповідали в огляді Xiaomi 14. Але є одна річ, яка радує мене щоразу, коли я беру в руки смартфон. Це екран блокування. Його можна тонко кастомізувати, вибрати стиль годинника чи шпалери. І стиль годинника буде повторюватись при роботі функції Always On. Екран блокування буде радувати вас приємною, плавною анімацією, як і вся система в цілому. Вона тепер відчувається більш гармонійною і преміальною. Обов'язково раджу власноруч протестувати HyperOS на смартфонах Xiaomi чи Poco в роздрібних магазинах Allo. А ось за всю швидкодію відповідає новенький Snapdragon 8 Gen 3. Це топове рішення серед чіпсетів для Android-смартфонів, яке відрізняється неймовірною продуктивністю ядер Cortex-X4 і Cortex-A720 та енергоефективністю завдяки 4-нанометровому техпроцесу і енергоефективним ядрам Cortex-A520. Разом з Gen 3 в парі працюють високошвидкісна оперативна пам'ять LPDDR5X ємністю 16 ГБ та 512 ГБ накопичувач стандарту UFS 4.0. Все це працює дуже швидко. Будь-яка дія, за відчуттям, стається майже миттєво. Цієї продуктивності вистачить для комфортної роботи без підвисань у найближчі кілька років. Грати в будь-які ігри – неймовірне задоволення завдяки максимальній частоті оновлення навіть в таких іграх, як Genshin Impact і COD Warzone, з найліпшими налаштуваннями графіки. А просунута двоканальна система охолодження Xiaomi Ice Loop дає можливість забути про перегрівання та грати без зупину, скільки заманеться. Із автономністю у смартфона нема жодних проблем. Батарея на 5000 мАч разом з чудовою комбінацією оновленого чипсета та продуманого програмного забезпечення. Демонструють ось такі показники розряджання в наших тестах. І це дуже крутий результат. Одного заряду Xiaomi 14 Ultra вистачить на впевнений день користування. До того ж, девайс забезпечує чудову стабільність зв'язку завдяки останній генерації модему від Qualcomm і додатковому чипу Xiaomi Surge T1 Tuner, які разом забезпечують якісне з'єднання як у мобільній мережі, так і по Wi-Fi з Bluetooth. І наостанок варто відзначити наявність у новинки потужного та якісного стереозвуку з підтримкою технології Dolby Audio. Звучання у Xiaomi 14 Ultra якісне, чисте, без зайвих звуків на будь-якій гучності. Саме такого рівня й очікуєш від одного з найпросунутіших флагманів в світі. Xiaomi 14 Ultra – це унікальний пристрій, що поєднує в собі найпровідніші технології камер в зручному для повсякденного користування корпусі. При цьому бренд, крім камер, не забув забезпечити преміальну якість матеріалів та покращений захист завдяки новому сплаву алюмінію, міцному склу та захисту від вологи та пилу по стандартам IP68. Xiaomi 14 Ultra вартий вашої уваги, якщо ваша мета – отримати найамбітніший у світі камерафон з повним набором сучасних технологій. Що ж, на цьому ми завершуємо наш огляд. Дякую за перегляд. Бувайте!